Я вітаю самих найкращих на каналі і запрошую на перегляд акційних продуктів в магазині ТБ з 3 по 9 липня у нас вже. Так, знижки до 40% на ковбаски. Зараз ми підемо подивимось. На гумілку блогерів та гумілку та тушка блогерів. Деякі до сих пір, друзі, на жаль, не розуміють, що я жартую на рахунок бройлерів. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Вони мене дуже підтримують, і я вам за це дуже-дуже вдячний. Так, воду треба буде взяти Трускавецька. 13 гривень, хороша ціна зараз на цю водичку. На каву ми з вами також підемо. Ну, хто дивився вчора огляд продуктів, той вже знає знижки на сьогодні. А сьогодні буде трішки більший такий огляд, тому що вже більше продуктів в магазині виставлялися цінами, тому ходіть в АТБ. Навіть морозиво зі знижкою 50%. Так, ну що ж, я сьогодні біля консервів, тому давайте подивимось консерви. Тунець від своєї лінії буде в акції, він йде у власному соку і є в олії 33 гривні 90 копійок, 185 грамів. Так, добре, в акції шпроти. До речі, нічого про ці шпроти говорити не буду, бо була дегустація на каналі, тому слідкуйте за усіма відео, будь ласка, щоб бути в курсі про акції знижки, той на інший продукт, в тому чи іншому магазині. І також слідкуйте за дегустацією на каналі на той чи інший продукт. Ой, я би зараз з'їв би кільку в томатному соусі з чорним хлібчиком. Дуже смачно. 43,50. В акції також буде сардина. 44 гривні 50 копійок в олії. Атлантична, натуральна і бланшована в олії. 43,90 від Боцман. Кілька з квасолею. Я купував ці каші в мікрохвильовці розігріти на протязі 3 хвилин, і каша готова. До речі, що я хочу сказати, я не знаю, як у вас, але у нас, коли вимикають світло, у нас одразу пропадає вода. І коли вмикають світло, води все одно ще нема до години часу. Чи у вас так само є, залишайте коментарі, будемо вам дуже вдячні. Давайте подивимось на приправи. Дуже хороша кава скопчена. А оцю я навіть робив, тут є рецепт на звороті, я робив вже з цією приправою картоплю, і цю дуже смачно виходить, Просто берете молоденьку картоплю, добре її помиєте, чистити її не потрібно, відварюєте так до півготовності, потім робите ось цей, ну як би сказати, соус я роблю з оливковою олією, розмішую цю приправу. І на сковорідку, на олію, на розогріту сковорідку, ціленьку, дрібненьку, молоденьку картопельку з цією приправою дуже-дуже смачно виходить. Куркума своя лінія. Приправа до м'яса своя лінія 9 гривень. І також до плову зі знижкою 9 гривень. А на ось цю, я бачу, знижку продовжили, але не на усі приправи. До шашлику та до риби, бо минулого тижня були на всі приправи знижка. До речі, ці приправи також дуже хороші. Візьміть один раз і ви будете купувати завжди. Надзвичайно хороші. Навіть почитайте склад. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю на рахунок складу там. Дуже хороший склад. Торчин європейський. Упаковка йде 300 грамів, 37,60. Зі знижкою майонез провансаль великий. Все одно мені здається, що чумак найсмачніший. Хоча торчин також смачний. Дивіться, ось такий делікатесний майонезний соус 520 грамів. Зараз можна придбати за 40 гривень 40 копійок. Щедро непоганий майонез провансаль 550 грамів. А ось на цей майонез зараз дуже хороша знижка. Оліс 560 грамів. На цей майонез також знижка 560 грамів великий. І можна купити маленьку упаковку 300 грамів, 23,90. Я ще цей майонез не куштував, але мені здається, він теж буде добрий, 500 грамів, файний.
Ну, а тут зараз у нас ковбаска. Так, дивимось, що тут у нас. Одна залишилась, щоб я вам показав, да? Виріб часниковий, паличка вагою 420 грамів. Зараз зі знижкою 40%, 39,50. Шинкова паличка 500 грамів, знижка 40%, 103 гривні, 70 копійок. Так, бачу, теж одну нам залишили. Салямі фірмова. Балик своя лінія. Зі знижкою 30%, 26 гривень, 20%. Елітна зі свининою від Добров, 26 гривень, можна сказати. Так, ой, дивіться, тут теж розібрана, це не ця. Салямі варено-копчена. Це салямі преміум. Ой, є одна, дивіться. Салямі італійська, це вона, да? Да, від Добров. До макарошків. А якщо я з гречкою з'їм, вони дізнаються. Боже, дивіться, до макарошків, до пюрешки, а де до гречки? 450 грамів. Навіть є ранкові. Це ж треба 330 грамів. А вечірні? Трішки жартую, щоб підняти хоч трішки вам настрій, але у самого так паскудно, так паскудно. Але мусить бути вже кінець тому всьому, я сподіваюся. Щось цього разу на рибку небагато знижок, та й невеликі знижки. Від Норвен сьомга, 210 грам шматочок, зараз 250 гривень майже. В акції ікра від Норвен горбуші, 80 грамів. А яйця у нас ще більше впали, 2,30. Не можу пропустити корм для пухнастиків. Ось така велика консерва для собачок. Для котиків. Також можна купити пауч-пакети зараз зі знижкою. Фелікс 14,40. Клуб 4 лапи 15,40. А ось тут був, що тут я не бачу, відсвічую. Клуб 4 лапи розібрали по 10,90. Дивіться, може вашому, а тебе буде. 10 гривень, 10 копійок корм. Зараз хороша знижка на кеттингов сухий корм 400 грамів. 31 гривня, 80 копійок, і тут з усіма смаками можна вибрати. А це в нас Purina One вагою 450 грамів, теж знижка. Давайте швиденько пробіжимось по молочному відділі. Камамбер 120 грамів. В акції сирочки Комо. Також Моліндам, хто полюбляє. Закуска своя лінія, шинка, сир 200 грамів, 27,90. Зі знижкою крем-сир 175 грамів. В акції оці ементаль та моцарелла 42 гривні, 90 копійок. Також можна придбати зі знижкою 30% звенигородський, від Звенигора, 160 грамів, 53,90, і також сметанковий 160 грамів, 53,90. В акції пірятин 56,70, 160 грамів. Невелика знижка на сир від Комо сметанковий, 60 гривень, 60 копійок. Так, дивіться, порозкуповували від Комо ось ці сири, а хтось писав, що не купують оці сири. Ні, бачите, якщо привозять, значить продається, хтось купує, дивіться, все розкупили. Для власників карти АТБ, я вже вчора говорив, оцей сир можна придбати за 42 гривні 90 копійок. Для власників карти АТБ сир вершковий від ферма 37 гривень,
50 копійок. Кефір від ферма, 2,5% жирності. Ось зі знижкою поставили мої улюблені файні, оцю сироватку з яблуком, з соком. Ну, тут є яблуко-м'ята і є кавун-м'ята. Кавун-м'ята найсмачніше. Їх, бачите, навіть розкупили більше. Вони дуже смачні, спробуйте. Так, прибирають, миють АТБ. Молокія, сметана. Галичина, карпатський йогурт. До речі, в акції тільки один смак. А маленькі можна придбати будь-які зі знижкою. Точніше, тут тільки два види, я бачу. По 19,90, 300 грамів. Так, зараз зверніть увагу, хто полюбляє ось такий дольче двошаровий. Я, мабуть, також його візьму. 115 грамів, усі смаки по 12 гривень 50 копійок. Хто купував оці цукерки? Вони схожі на Рафаело чи дуже далеко? Давайте подивимось, які цукерки зараз в акції на вагу, тобто вагові, а ніякі. Дивіться, ніяких цукерок нема на вагу. Це взагалі, ви собі можете уявити, тільки оці вафельки в акції, все. Печиво брауні, своя лінія, тут 140 грамів, 22 гривні, 50 копійок зараз. І ось таке по 25,30. Зі знижкою також ось це печиво, до речі, це велика упаковка, тут 300 грамів. Вона буде саме найвигідніша, дійсно, тут більша вага і воно дешевше виходить. В акції шоколад від Millennium, 38,90. Також Millennium з мусовою начинкою, 29,50. Хто хотів скуштувати ось ці шоколадки від Рошен, вони йдуть з цілим лісовим горіхом, 42 гривні 90 копійок зараз, чорний та молочний. А ось цей шоколад від Рошен зараз по 40 гривень. Зефір, своя лінія, 300 грамів для власників карти АТБ, 42 гривні 90 копійок. Це, мабуть, подовжили акцію на ці вафельки від Рошен по 6,20. Якщо полюбляєте ось такі вафлі від Рошен, вони зараз зі знижкою 30%. Хлібці гречані для власників карти АТБ, 21 гривня. Та вівсяно. Перлові по 18,90, 110 грамів. Ну що ж, пішов до гори цукор, бачу, вже по 32 гривні, так що десь, якщо десь в магазині, там вже не буде, мабуть, ніде дешевше. Пішов цукор до гори. Так, дивимось на олію, яка в акції. 43 гривні ось ця від «Розумний вибір» олія. Тут 850 грамів і все, більше нічого в акції немає. Можна придбати велику 3-літрову олейну за 170 гривень. Зі знижкою чай Tea Moments. Тут 4 смаки по 7 пакетиків. Нахабний фрукт та альпійський луг також зараз зі знижкою 37,80. Так, зі знижкою 30 та 40% бачу чай чорний від Lovare, так що зверніть увагу. Чорний 48,90, чорний ароматизований 36,50, асорті. Велика Якобс, дивіться, яка величезна, майже 500 гривень. 500 гривень, 425 грамів. А оце знижка хороша. Якобс Монарх вагою 200 грамів, 210 гривень. Заокруглюють ті копійки до більшого. Також можна придбати Якобс у склі, 190 грамів. Маккофе Голд, 70 грамів. Кава Амбасадор, 280 грамів, велике пакування. 290 гривень майже.
А це в нас кава своя лінія, 120 грамів за 113 гривень. Також зі знижкою Якобс у зернах, кілограм, 400 гривень. Кава Пупа 250 грамів. Для власників карти АТБ можна придбати за 138,50. Якобс Монарх Класік. Знижка 40%, 97 гривень. Зі знижкою кава зі Львова, еспресо, львівська та ірландський крем. Ціни бачите на екрані. В акції кава Форт. Знижка невелика. Так, це у нас кава мала, чорна. Це, мабуть, Польща йде. Так написано, да, 59, штрих-код Польща. 500 грамів, 175 гривень. Зі знижкою зараз масло Кома солодко-вершкове, 180 грамів, 73% жирності. Також можу сказати, що хороша ціна на масло Молокія, 82% жирності, 180 грамів. Ну, морозиво я показував учора, тому не буду зараз все знову показувати. Кому цікаво, можете перейти і подивитися вчорашнє відео з анонсом продуктів АТБ. Так, ну і в акції літо, напій соковмісний, чи що? Безалкогольний. Гранат, виноград і апельсин. Півлітровий. Півторалітровий, вибачаюсь. Я буду закінчувати відео, йду знімати вже наступне. Хочу пити дуже. Я його і візьму. Всього вам найкращого. До зустрічі.